А яка користь того, що ми з вами добавимо ще одну посаду заступника міського голови, яка обійдеться громаді в 500 000 гривень на рік? Наша каденція, скоріше всього, закінчиться взимку і будуть дострокові вибори. Невже конче необхідно ще одного заступника на півроку? Мова йде не про персоналії. Якщо діючі заступники погано справляються зі своїми обов'язками, то це не потрібно додати ще одну посаду, а достатньо замінити. Мова йде про Горшунова, до речі, який на пенсії, та Савчука, при якому розгорівся скандал по стомат-поліклініці, і які за 3 роки ні разу не голосували, не звітували. Тому в мене пропозиція заслухати звіти Горшунова, Савчука, і шляхом рейтингового голосування замінити одну з них на подану кандидатуру. Дякую. Дуже було багато питань в плані архітектури будівництва. У нас завжди дуже багато питань в плані земельних питань. Так? Завжди є зауваження. Ігор Володимирович Пиріжок, вибачте, я це називаю, віддувається за когось. Скажіть, будь ласка, а чому нема при розгляді такого важливого питання в залі першого заступника міського голови? Дякую. А в цій ситуації дійсно не зрозуміло, з чого, чому таке рішення зараз вноситься. Ми абсолютно нормально 4 роки справлялися своїми функціями. Дійсно, я підтримую депутата, колегу, хотілося б почути тих профільних заступників, які передбачається передача, можливо, новому заступнику. Але я дам відповідь, Василь Васильович, чому, яка доцільність на півроку такої посади. А тому що ми призначаємо фактично керівника виборчого штабу за бюджетні кошти. Ні, це ваша думка, що ви вже так швидко робите. Будь ласка. Це наша чітка думка, і це думка кам'янчан міста Кам'янця-Подільського, тому що вони свою думку висловили. Тому я вважаю, що такий проєкт рішення, знов-таки, без персоналів. А категорично не можна приймати, тому що місто не вистачає елементарного на прожиття. І ми це сьогодні вже бачили і відчували, вчора. На сьогоднішній день ви знаєте, що має бути примусове об'єднання об'єднаних територіальних громад. До міста Кам'янець-Подільського, згідно постанов, які регламентують, має приєднатися 6 сільських рад. Глосків, Звінківці, Довжук, Оринів, Кам'янка. Населення міста збільшиться десь біля 20 тисяч чоловік. Збільшиться кількість шкіл, дитячих садочків. На сьогоднішній день, ви знаєте, що у нас проходив процес реформування в медицині і в освіті. Ми бачимо чіткі те, що в законі чітко не прописано, що робити і як робити. Це має за це відповідати одна людина, яка візьме все повністю в свої руки. І це кожен тиждень, 2-3 рази на тиждень людина має бути в Києві, для того, щоб відстоювати інтереси і захищати наші інтереси. Якщо говорити про реалії, то хто скільки має получати, там 300 тисяч гривень. Якщо навіть в мене є радник міського голови, так, Каца Михайло Богданович, за рахунок того, що він там получає тих 8 чи 9 тисяч гривень, він завів сюди на 25 мільйонів гривень інвестора по будівництву, те, що ми газ забираємо. Зараз вирішується це питання, буквально на слідуючій сесії будемо розглядати питання будівництва на 50 мільйонів євро заводу. Це кошти інвестора. Ви зрозумієте, що просто так кошти ніхто не дає. І з якими великими потугами воно дається. Сьогодні ми бачили по одному інвестору, який виступив забудовником на соборні. Кожен інвестор – це дуже великі затрати. І дуже багато чого вони дадуть нам. Прошу голосувати. Пам'ятаєте, коли були якісь різні дискусії, міський голова чітко сказав: «Шановні колеги, це моя команда, я визначаю». Згідно закону про органи місцевого самоврядування, єдиною особою, хто може внести кандидатуру заступника на розгляд сесії міської ради, є міський голова. Тому він вніс цю кандидатуру. І ніякого протиставляння немає. Він визначає безпосередній кадровий розрахунок тих людей, які будуть займатися тим чи іншим напрямком. Тому тут немає жодного протиставляння. За 19 рішення прийнято.